Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 16 жовтня і 597-й день анексії півострова. У Криму тривають суди стосовно будівлі Меджлісу кримсько-татарського народу. Торік російська влада Криму конфіскувала майно фонду «Крим», в якому 15 років розташовувався Меджліс. Кримська влада домагається ліквідації фонду, якому закидає незаконну реконструкцію будівлі, що є пам'ятником архітектури. Голова фонду Різа Шевкіїв повідомив, що фонд звернувся до суду, щоб довести. Останній ремонт робили 8 років тому. Після цього ніяких інших робіт не проводили. Крім того, фонд «Крим» звернувся в Європейський суд з прав людини. Просить визнати неправомірними штрафи в розмірі 4,5 мільйонів рублів фондові «Крим» та 250 тисяч рублів директорові Ризі Шевкієву. Они просто должны выйти из здания и отменить свое решение суда или подчиниться решению Европейского суда и выйти из здания. А я, соответственно, вхожу в здание, входят те люди, с кем я имею договор аренды, и они начинают там работать, и все. Верите? Я в это не верю, потому что это оккупанты, которые действуют по тем законам, которые предписывает ФСБ, и по тем разработкам, которые идут из Кремля свыше. Ну что делать? Мы боремся. Другого выхода нет, сдаваться не собираемся. ЮНЕСКО проводитиме спеціальний моніторинг по ситуації в Криму і Севастополі щодо забезпечення прав людини. Таке рішення напередодні ухвалила більшість членів цієї організації в Парижі. Документ представив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфат Чубаров. Проти моніторингу виступили Росія, Індія, Китай та Куба. Москва назвала цей моніторинг політизацією організації. Український активіст Олександр Костенко зник у в'язниці. Про це повідомляє його московський адвокат Дмитрій Сотніков. Російський суд ув'язнив Костенка майже на 4 роки за участь в подіях на Майдані. Щонайменше з 1 жовтня про Костенка немає жодних звісток. Матері в'язня також не повідомляють, куди етапували її сина. Правозахисники твердять, що на Крим має розповсюджуватися міжнародне гуманітарне право, згідно якого засуджені не можуть відбувати покарання за межами анексованої території. Я думаю, что его могли вообще никуда не этапировать. Просто для оказания давления какого-то на него могли исключить возможность общения с ним защитников. Но мы сейчас подготовили жалобу в федеральную службу, значит, в СИН, Федеральную службу исполнения наказаний. И, естественно, кассационной инстанции мы будем говорить о том, что было нарушено право человека на защиту. Вот, был доступ защитника во время исполнения приговора, во время вот, как раз кассационного обжалования был закрыт доступ защитнику. У кримській столиці знову розганяють торгівців. Російська адміністрація столиці чи не щомісяця звітує про подолання стихійної торгівлі. Цього разу люди, яких вигнали з площі перед центральним ринком Сімферополя, окупували вулицю Козлова, яку нещодавно теж звільнили від самовільно поставлених торгових наметів. Деталі у матеріалі наших журналістів. Зупинка біля центрального ринку – тепер центр стихійної торгівлі. Людмила торгує тут вже 10 років, продає те, що ростить у себе у дворі. Жінка каже, хоч і копійки заробляє, але це допомагає вижити їй і її сім'ї. Коли вигнали з площі на центральному ринку, довго не думаючи, зайняла це місце. Стоим вот немножко, хотя бы орешки, чтобы какую-то хоть ни пенсии еще ничего нет, чтобы хоть что-то заработать. Вот. И вот стоим свое, не можем нигде продать. Зараз, зізналися стихійщики, представники міської адміністрації, тут часті гості. Кожен день приходять разом з поліцією і штрафують людей за торгівлю в недозволеному місці. Сума штрафу – 5000 рублів. Вот перед этим мы стояли, нас буквально вот милиция ходила, говорит, делайте ИП, уговаривали. И мы думали, штрафы платили, штрафовали нас сколько. И открыла я ИП поэтому. И вот такое вот. И тут приехал горисполком, и меня на минимальный штраф 5000. Я им сказала,
Ну почему же я плачу налоги? Где мне это самое? Где мне зарабатывать вам на налоги? За словами торгівців, міська адміністрація запропонувала оформити індивідуальне підприємство для того, щоб торгувати законно. Влітку, коли люди офіційно стали підприємцями, їх почали проганяти з ринкової площі. Замість їм запропонували зайняти новий торговий павільйон, який ще не побудували. Если вот сейчас нас не будут трогать хотя бы годик, нам будет легче жить. Дайте нам поработать чуть-чуть, пока места для нас приготовят. Сказали, что нам место готовят. Ну дайте, пока будет готово поработать. А це вулиця Козлова. Частина стихійників після розгону перейшла торгувати сюди. У Сімферопольській мерії повідомили, що знають про цю ситуацію і пообіцяли, що припинять несанкціоновану торгівлю і там. Зробити це раніше не дозволяла зайнятість Сімферопольської поліції. Мы пытались выходить туда с рейдами, но они эффективны только в присутствии сотрудников полиции. В последние 10 дней из-за занятости полиции в поисках симферопольского стрелка мы не могли выйти туда. Але здаватися стихійники, схоже, не мають наміру. Это борьба с ветряными мельницами, вот и все. Все равно не здесь будем торговать, будем стоять вот там где-то будем. Будем на дорогах стоять торговать, то все равно где-то какую-то копейку надо зарабатывать. Нагадаю, 20 серпня адміністрація міста прогнала торгівців з площі перед центральним ринком і встановила там огорожу. Ільмаз Ібрамова, Рустем Асанов, Заман, АТР. Палії кримських мечетей досі не знайдені. Минуло 2 роки з тих пір, як один за іншим підпалювали мечеті в Саках і селі Ровне Красногвардійського району. Культові будівлі були відреставровані зусиллями та коштом місцевих мешканців. Винних досі шукають. Никаких сдвигов в розыске, никого не нашли, ничего не поймали, ничего не осудили. Но проходя пункт пропуска Джанкой, мне встретился бывший сотрудник СБУ, который с ехидной улыбкой спросил: ну что, нашли, говорит, поджигателей мечети? Ну, тогда я понял, что они были в курсе, кто это делал, и, наверное, не без их участия это совершалось. З листопада в Криму почнуть штрафувати всіх, хто не встав на військовий облік. За російськими законами військовозобов'язані громадяни мають пройти цю процедуру протягом 2 тижнів. Мешканцям Криму дозволили перехідний період упродовж 1,5 роки. Наразі 250 тисяч кримчан встали на облік до російської армії, проте лише половина отримала військові квитки. Місцеві військкомати скаржаться на нестачу працівників. Штраф за непостановку на облік складає від 100 до 500 російських рублів. Росіяни бояться нападу на країну. Такі дані оприлюднив Всеросійський центр вивчення громадянської думки. Найбільше побоюються НАТО та США. Нападу з їхнього боку очікують 53% росіян. На 2-му місці бояться України. Кожен 10-й вважає, що Київ може напасти на Російську Федерацію. Трохи менше побоюються іділу – лише 6% населення. Туреччина та Євросоюз наближаються до підписання угоди, яка дозволить зупинити навалу мігрантів до Європи. Брюссель обіцяє Анкарі 3 мільярди доларів на облаштування мігрантів, а також поступове скасовування віз для громадян Туреччини. Анкара вимагає одночасного скасовування віз, а також розмороження переговорів про вступ Туреччини до Євросоюзу. Наразі головною перепоною є кіпрське питання. Туреччина досі не визнає Південний Кіпр державою і називає її частиною острова під грецьким керівництвом. Підтримай Асада. Майки з таким гаслом розпочали продавати у Росії. Крамниця військового одягу у Москві розмістила майки з датою 1 жовтня 2015 рік і мапою російського бомбардування Сирії. Ціна такої майки – 20 євро. У Росії, а також в анексованому Криму, конче популярні футболки із зображенням також Владимира Путіна.
Криму очікують на негоду. Із завтрашнього дня вітер в районі Керченської протоки посилиться до 15-17 метрів на секунду. Вже оголошено штормове попередження. Паромна переправа на час негоди буде закрита. Востаннє керченські пароми припиняли роботу у цей понеділок. Наразі це все. Не пропустіть Заман о 19:30. Нехай щастить.